Вітаю в ефірі. Новини. Двох 16-річних хлопців у Варваринцях Теребовлянського району збив бус. Це сталося о 21:16. Юнаки їхали на мотоциклі одного із них із відкритою черепно-мозковою травмою та переломом. Гомілки госпіталізували в університетську лікарню. Іншого із забоєм плеча доправили в Теребовлянську районну лікарню, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Водій буса зник з місця події. Зараз ми намагаємось з'ясувати, чи розшукала його поліція. Начальник прес-служби Нацполіції в області Сергій Крета не відповідає. У Тернополі безпечно купатися у тернопільському ставі на Дальньому пляжі та Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Про це сьогодні повідомила спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка. Працівники цієї служби досліджували взірці води в цих місцях. Вода, за словами Ольги Лучки, відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Ми досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число, тобто які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності в цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то були досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування, фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідностей нас не було виявлено. За словами Ольги Лучки, перевіряють воду в Тернополі раз на рік перед початком купального сезону. Цього року проби води брали 4 червня. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Як брали взірці води, розповіла лікар Наталія Мельник. Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Також перевірили воду з відкритого басейну в парку Топільче. 66-річний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, скільки мене вважають мене зеленим моржом, оскільки я купаюся тільки в теплу пору року. Вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік, і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Зразки води відібрали також в тернопільському ставі на Дальньому пляжі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Торік у цих водоймах за результатами фізико-хімічних, бактеріологічних, органолептичних і паразитологічних досліджень відхилень не виявили. Взірці відповідали санітарно-гігієнічним вимогам, повідомила Наталія Грисько. Нагородили переможців чемпіонату України з вітрильного спорту, який вперше відбувся у Тернополі. Участь у ньому взяли 24 спортсмени з Тернопільської, Дніпропетровської, Донецької, Кіровоградської, Миколаївської областей та з Білорусі. Змагалися хлопці та дівчата в класах RSX та Техно-293. Про переможців у сюжеті. 12:30 ми знаходимося на водноспортивній базі Тернопільського ставу. У ці хвилини розпочинається нагородження призерів чемпіонату України з вітрильного спорту. Іван Колодницький здобув перемогу у класі «Біктехно-293». Під час змагань за два дні взяв участь у 7 гонках. Вітрильним спортом займається 4 роки. Я саме на цій дорці виграв чемпіонат України по віндсерфінгу. Коли всі приїхали в Тернопіль і підготувалися до змагань, всіх були нові вітрила, а в мене не одне з нових вітрил. І я взагалі не сподівався на такі результати, але так показало, що я виграв.
Мій тато, ще коли був юнаком, теж займався цим спортом. Тато сказав про тренера, це його друг. І я пішов, і так мені сподобалось, що до сих пір ходжу. У класі RSX серед дівчат перемогу здобула Анастасія Валькевич із Миколаєва. Вітрильним спортом дівчина займається 13 років. Я перемогла у класі RSX. Це дорослі спортсмени. Це олімпійський вид програми. 10 років їжджу на змагання. Було 7-е місце на перших юнацьких олімпійських іграх. Друге на чемпіонаті світу до 21 року. Перше у класі рейсборд на чемпіонаті світу. Це було у 2013 і 2014 роках. У класі RSX серед чоловіків першим став Олександр Гончаренко із Миколаєва. Він 10 років займається вітрильним спортом. Погода нам не сприяла. Вітру не було. Умови змагань важкі, оскільки став маленький. Але для мене це не перша перемога. В Європі я був другим, на чемпіонаті світу зайняв 4-те місце. Це Анжеліка Грикава із міста Світловодськ Кіровоградської області. Отримує нагороду за перше місце у класі біг-техно серед дівчат. Це друга її перемога у чемпіонаті України з вітрильного спорту. Першу здобула минулої осені. Ось це моя вітрильна дошка. Ми її везли сюди 800 кілометрів для того, щоб перемогти. І нам це вдалося. Підштовхнув мене до цього спорту мій батько. Тому що він в своєму дитинстві теж цим займався. Він сказав, давай спробуємо цей спорт. Це батько Анжеліки Гаркавої Володимир. Займаємося ми в місті Світловодськ. Вона в нас одна займається на всю Кіровоградську область, на жаль. Ну нічого, ми стараємося, ми пробуємо. Тобто от порядкою номер 1-4, 1-2-4. Найзапеклішою боротьбою була, звичайно, боротьба серед дорослих хлопців. Це в олімпійській програмі RSX. Там практично до останньої гонки не було відомо переможця, і друге за друге, третє місце точилась боротьба. Але найсильнішим виявився Олександр Гончаренко з Миколаєва. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Ці змагання, каже тренер тернополян Олексій Нижегородов, проводять в Україні з 1991 року. Минулого року тернополянин Олексій Тогарєв переміг у класі RSX. Сьогодні. Сьогодні по області Тернополю без опадів. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 29 до 31 з позначкою плюс. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини. Файного ранку. На все добре.